Із 28 лютого комендантська година діятиме із 22 до 6 ранку. У цей час категорично забороняється пересування вулицями населених пунктів це небезпечно. Виїзд із населених пунктів та в'їзд до них для цивільного населення. Обов'язковою для всіх без винятку є зупинка транспортних засобів на вимогу поліцейських та надання особистих документів для перевірки. Будь-яка непокора чи невиконання законних вимог правоохоронних... Онців, поліцейських та військовослужбовців матиме відповідне адекватне воєнному стану реагування.